Автентично, душевно, емоційно і зворушливо. В Сумській філармонії студія «Мальва» організувала святковий благодійний концерт «Зустрічаємо весну разом» за участі народних аматорських колективів області і професійних колективів міста Суми. Популяризація української культурної традиції, підтримка творчих колективів і допомога ЗСУ. Саме такі завдання ставили перед собою організатори мистецького заходу. Всі зібрані кошти спрямують на потреби наших захисників. Всі нас знають як пошановувачі українських народних традицій. І, звичайно ж, з приходом весни розквітає не тільки природа, а й жінка. Як ми могли оминути таке свято? Тому сьогодні наше свято присвячене не тільки весні, а й жінці. А також сьогодні свято день народження Тараса Шевченка. Мальва точно не могла це не згадати. І ми бачимо, що це цікаво не тільки старшому поколінню, а й молоді. І дуже ми тішимося тим, що все ж таки наші традиції, наші обрядовості, вони прокидаються, і діти переймають їх від старшого покоління до меншого. І сподіваємося, понесуть їх і далі. Звісно ж, ми дякуємо воїнам, чим можемо, ми їх підтримуємо і допомагаємо. Завдяки їм ми маємо можливість проводити такі свята, подякувати нашим громадянам, які, незважаючи на ті обставини, які відбулися у нас останніми днями в місті, сьогодні знайшли собі силу, мужність і прийшли на наш святковий захід, нас підтримали. Бажаємо всім миру і якнайшвидшої перемоги. Українська музична культура має багату історію. Національну мистецьку спадщину з давніх давен формують українські пісенні традиції, неповторні мелодії народних танців, шедеври інструментальної музики. Сьогодні зберігають і примножують культурні надбання нашого краю не лише професійні, а й аматорські колективи Сумщини. Старосільський народний аматорський хор, народний колектив «Вечорниці», вокальний колектив «Мозаїка» і багато інших. Таких різних і самобутніх, яких об'єднує одне – любов до української музики. У нас провела пісня сюди, по-перше, хоча вчора було ж і свято жіноче, але ми все і там відсвяткували, і тут, і всі приїхали сюди. Весь дружній наш колектив. Колектив, він знаменний, як ви говорите. Уже особисто я співаю 45 років, 79 року. Ну, я тут получаю задоволення, душа тут. І хочу, щоб колектив ще і далі працював, другі пісні співав і так далі. Ну, з приводу того, що дійсно неспокійно в нас в країні, ми завдяки нашим Збройним України, нашим хлопцям, які нас захищають, і ми віримо в них. І сьогодні, да, дійсно, можливо, було більше людей, більше глядачів, які нас люблять, нас цінять, нас поважають. Але завдяки нашим хлопцям, ми хотіли їм дуже як подякувати, що вони нас оберігають. Ми прийшли сюди і несемо українську пісню, несемо гідно мистецтво як нашої Сумщини, так і України. Без пісні українця справжнього немає просто. Для нас пісня навіть у цей тривожний час – це натхнення, це радість, це життя. Українська пісня для нашого народу є найціннішим духовним скарбом, гордістю і красою, геніальною поетичною біографією. Окремим своєрідним символом національної історії та культури є думи та історичні пісні, які здавна складали і виконували кобзарі – мандрівні співці під супровід кобзи чи бандури. В наші дні за відродження традиційного лірництва взялися і сумські митці. Колісна ліра зветься, інструмент – це старосвітський елемент, на рівні з кобзами, бандурами воно побутувало. Ось. Ну і в 20 столітті було знищено росіянами, більшовиками, от зараз починається відроджуватись. Можу показати, як працює. Це вважається струнний інструмент, струнно-смичковий навіть. Якщо в скрипці смичок відомий нам форми, то тут смичок – це колесо, тобто нескінчений смичок. Колесо натирається каніфолію, три по струнах, які в свою чергу затискаються прапорцями спеціальними. Є струна головна, співаниця, яка мелодію дає, саме вона звучить, а інші струни ніяк не змінюються, вони просто гудять. Коли додається головна струна, яка налаштовується вище, то виходить. І далі затискається клавіші. В
звук схожий на шотландську волинку. Чому схожий на волинку, чимось на скрипку, можливо, на гармошку. Різкий звук, але щось глибоке і старовинне в ньому є. Можливо, хтось скаже, що війна – не час для пісень. З такою думкою точно не погодяться виконавиці народного колективу «Вечорниці» з Великописарівської громади, яка щоденно перебуває під обстрілами ворога. Дізнаються, саме пісні допомагають жити і виживати в скрутні моменти. Ми тепер таки піснею живемо, тому що чуємо звуки кожен день, ну, а пісню тільки ми живемо. Бросаємося вдома, йдемо. Особливо ми приграничі живемо в Писарівці. Да. Писарівський. Раніше був Великописарівський район, Ахтирський. Зараз Ахтирський. Постійно, навіть і сьогодні був. Ми все одно збираємося і співаємо наші українські пісні. Ми їх дуже любимо. Біль, лють, страх за майбутнє, ненависть до ворогів і любов до своєї країни. Усе це відчуває зараз кожен українець. А от не втратити віру допомагає мистецтво, говорять глядачі. Нам дуже сподобався концерт, неймовірні емоції ми отримали, те, що велике дякую, будемо чекати наступних зустрічей з нашими українськими керівниками і їх і колективами. Так. Взагалі весь концерт мені сподобався, костюми дуже шикарні, пісні теж дуже чудові. Мені взагалі все сподобалось. Концерт дуже насичений, дуже хвилюючий, щемливий. І виходячи з нього, хочеться сказати, і кого вони думають підкорити? Хіба такий народ, який співає, так співає, можна підкорити? Ні. І дуже зворушливо те, що з прикордоння виступали колективи, Велика Писарка, здається, так, які постійно під обстрілами, і жінки вже в літах, в моєму віці, але як гарно вони співали. Такий народ підкорити ніколи ніхто не зможе. Слава Україні! Безперечно, що сьогоднішній концерт слід розглядати в контексті духу. Як Ліна Костенко сказала, що потрібно на війні? Шаблі, знамена і пісні. І ось Сумщина співає, утримує той високий дух. І колись в історії української культури такі концерти будуть описані осібно. Тому що їх місія і їх роль надзвичайно висока. І я щасливий з того, що дух Сумщини нездоланний. Вони показали етнічну самобутність, вони показали генетичне коріння свого народу, осібність української нації. І це вкрай важливо сьогодні, повторюсь, в час війни. І ще приємна новина. Відроджується Сумське територіальне об'єднання, наше відділення Національної всеукраїнської музичної спілки. Кульмінацією концертної програми стало дебютне виконання пісні «Реве та стогне Дніпр широкий» старосільським народним аматорським колективом під музичний супровід духового оркестру міста Суми.